Морські дрони СБУ оснастили системами залпового вогню «Град». І це технологічне рішення вже показує потужні результати. Про це повідомили телеканалу «Рада» поінформовані джерела. Зокрема, позаминулої ночі дрони «Сія Бейбі» успішно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурзькій косі. При цьому морські дрони постійно вдосконалюються, тож на ворога чекають нові сюрпризи. На фото ви бачите ексклюзивні кадри з випробувань дронів взимку та безпосередньо з виробництва дронів. Я ж нагадаю, що надводні пілотні ударні «Чорний Сія Бейбі» – це розробка Служби безпеки України. Кошти на їх виробництво українці збирають через платформу «United-24», за що ми вам і дякуємо. Дмитро Плетенчук, очільник Центру стратегічних комунікацій, село Борони Півдня, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Так, ну, щодо наших таких проміжних перемог, але кожна перемога важлива, дрібних немає. Сили оборони України в ніч на 19 травня уразили в Севастополі російський ракетний корабель «Циклон» проєкту 22-800. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Як це вплине на спроможність Російської Федерації запускати калібри? Чи можна говорити, ну, називати Чорноморський флот Російської Федерації вже називати не флотом, а флотилією? Ну, якщо брати суто технічно, флотилію їх можна було називати, в принципі, з моменту втрати крейсера «Москва», як корабля першого рангу. Але це, якщо брати такі аспекти технічні. Практично, звісно, в складі флоту залишається ще досить багато одиниць. Серед них є і носій крилатих ракет. Так, «Циклон» був останнім ракетоносієм в Криму, серед інших. Але, звісно, сказати, що там угрупування повністю вже відсутнє, або воно там достатньо мале, ні, поки що рано. Так, у них є інша проблема, це неможливість фактично застосовувати свій наявний корабельно-катерний склад через небезпеку виходів в море. Цей факт ми так само спостерігаємо. А чи спостерігаєте за процесом, чи є вже такі факти, коли перекидають ці малі судна, де якось там прилаштовуються самі установки ракетні? Бо така інформація теж була, і ми, здається, і з вами її обговорили, що таке на меті у росіян було. Я прошу уточнити питання, що ви маєте на увазі? Малі кораблі не пристосовані для запуску ракет, але вони якось якимось чином річками там перекидаються з території Російської Федерації до узбережжя Кримського півострову, там переоблаштовуються, переобладнуються і потім можуть перетворюватися на ракетоносії. Ні, я такої інформації не отримував жодного разу. Там, якщо щось і перекидається, то здебільшого для виконання завдань з спроб захоплення, наприклад, з тих самих островів, для того, щоб покращити своє тактичне положення, проте і цієї підтвердженої інформації немає. Ну, тобто використання за призначенням. Про переоснащення я не чув, цьому просто нема сенсу. Тому що там працюють штатні системи озброєння, такі як звичайна ствольна артилерія, системи залпового вогню, скиди з дронів, дрони камікадзе, там повний перелік озброєнь. І тому, відповідно, там просто нема сенсу якось все це ускладнювати. В морі там зовсім інші території, там зовсім інша дальність і можливості застосування. Там такі кейси ще могли б мати місце. Але, враховуючи те, що ворог досі, на жаль, використовує Кінбурзьку косу для того, щоб звідти запускати і FPV-дрони, і ланцети, і іноді інші системи озброєння, у них, в принципі, такої потреби так ускладнювати собі життя нема. Щодо наших партнерів і допомоги, зокрема, в Великій Британії триває конференція, на якій узгоджують планування багатонаціональних навчань «Сібріз». Ви якось раніше зазначали, що зараз планують навчання, але основною такою тематикою залишається все ж протимінна діяльність. Чи не залишається поза увагою партнерів досягнення українських військових без власного флоту, нищити флот ворога? Чи все ж, чи, ну, не час нам власні конференції влаштовувати, як вважаєте? По-перше, я вважаю, що ми не є країною без флоту. Колись так вважали наші противники, це було їхньою великою помилкою. Розбудова флоту – це завжди довготривалий, складний процес. Особливо, коли під час цієї розбудови треба переходити на інші системи озброєння, на інші кораблі, країн НАТО, коли це нова для нас система організації корабельної служби. Такі
складні системи, як кораблі, вони опановуються досить довго. І переозброєння саме кораблями, воно відбувається так само складно і довго, тому що корабель – це найскладніша збройна система в будь-якій армії світу. Тому що екіпаж корабля – це завжди кілька десятків, іноді сотні людей, які мають відповідно працювати як єдиний механізм. Тому так, флот у України є, він розбудовується, розбудовується планово. І зараз ці процеси здебільшого відбуваються за межами нашого Азово-Чорноморського регіону, наприклад, в тій самій Британії, і все залежить від того, які країни передають ці кораблі. Тому ми відповідно і навчання проводимо тут, по місцю, де вони знаходяться. Це дозволяє, по-перше, нам безпечно підготувати наші екіпажі, а по-друге, одразу пройти навчання серед наших партнерів. Тобто в такому середовищі, яке в майбутньому дозволить нам працювати безпосередньо з країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, чим ми тут і займаємося. І окрім того, окрім навчання, ми проходимо відповідне оцінювання щодо сумісності з країнами-партнерами. І проходимо його зазвичай успішно. Ну, те, що річковий флот розвивається, це 100%, але будемо сподіватися, що найближчим часом і морський флот в повній мірі підтягнеться. Дякуємо вам, Дмитро Плетенчук, очільник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, долучався до нашого ефіру.